повністю сьогодні буде полювати? Однозначно. Що в нашій роботі, то ну, зараз, скажімо так, зараз воно з родичами ми не зустрічаємося, бо ми тільки вивозимо з зони бойових дій. А так взагалі в цій роботі саме тяжче, то коли ти привозиш додому і передати рідним, дружині, батькам. Після війни, розумієте, якщо навіть війна закінчиться завтра, дав би Бог, щоб так і було, то в нас ще роботи буде більше, як на років 5, щоб вернути всіх хлопців додому, ті, які ще лежать в полях.